охорони за словником. Це той, хто захищає що-небудь або кого-небудь. Дбає про його безпеку та збереження. Але що робити, якщо захищаючи майно супермаркету, охоронці завдають шкоди його відвідувачам? Я попрацюю під прикриттям в охороні супермаркету, аби дізнатися, як нечисті на руку охоронці розводять людей на гроші і чи застосовують для цього побої та залякування. А я з'ясую, які права має охорона супермаркету та як діяти, якщо вас затримують. А також покажу, як обрати парковку з охорони, з якої ваш автомобіль не вкрадуть. Сьогодні у нашому розслідуванні. Вас зупинив охоронець у супермаркеті? Не хвилюйтеся, все буде за законом. Та віддали туди, на склади, мою ковтерку відбили, відтовклили, так поразі. Потрапили у халепу у торговому залі? Знайте, самі в біді не залишитесь. Що, упав? Упав. З вашої допомоги сьогодні? Ну, як з нашої допомоги? Ну, в смислі, я його назад поставив, він не упав. Ну, подачите, що ж... Ні, пішли, пішли, де? Ні, туди пішли, де? Ну, да. Завітали до торговельного центру. Охорона завжди вічливо допоможе вам. Понабігають різних уродів, а то ви... Слышиш, успокоїлась, іди спокійно. Ой, я вам не психану. Залишайте автомобіль на платній стоянці, охоронці подбають про його збереження. Здрасте, а де машина наша? Молодий чоловік приходить. Як це ви випустили машину? А ви що, його випустили? Через шлагбаум? Зачекайте. Ви нібито несете відповідальність за автомобіль? Ми не несемо відповідальність. У вас не стоянка, ви вважаєте? А ви бачили наші документи? Я йду влаштовуватися охоронцем в столичний супермаркет. Дізнаюся, що і від кого вони охороняють. Добрий день. Мені казали, що є вакансії охоронців у вас. Є. На роботу. Ось. Так. Да. Добрий день. Я Саша. Василь Віталійович. Дуже приємно. Мою співбесіду проводить начальник охорони, якого ззовні абсолютно не відрізнити від пересічного покупця. Хоча, згідно із законом, у нього мав би бути бейдж, який посвідчує його особу. Тепер розказуй. Скільки років? 20. Документи є? Є паспорт, ідентифікаційний. Паспорт поки ховай. Ага. А де ви, коротше, хочете працювати? Мені тут зручно. Так, бо я тут живу недалеко. Якщо є таке бажання побільше працювати, щоб більше заробити, можна тут постояти, в іншому магазині поїхати постояти. Угу. Ого, навіть не відкривши паспорт, мене вже готові брати в усі магазини. А коли можна на стажування виходити? Коли? Коли сьогодні? Вже на ньому знаходитися. А, так? Якщо є бажання працювати. Так, є. Я вам зараз покажу, коротше, магазин. Йдемо. Зараз і дізнаюся свої обов'язки. Це торговий зал. Періодом отак треба проходити, рядами дивитися. Ага, увесь ряд, зрозуміло. Хто стоїть? Угу. Хто що робить? Багато крадуть. Включаємо логіку, намагаємося виділити якусь певну категорію людей, які, коротше, склонні до крадіжок. Людина, коротше, їй там 35-40 років. Вона нічого в житті не досягла. Одежа на ній бідна, такий засмоктаний в неї вигляд. Ну, таке падло десь пошаталося. Ну, то в нього грошей немає, він прийшов, коротше, цей, щось карман зробив. Система у охоронців проста. Бідно вдягнена людина дорівнює потенційному злодію. Але це загальний опис. Може, є якісь конкретніші правила? А що робити, коли взяв і виносить? Необхідно, коротше, чекати, поки ця людина, коротше, винесе. Коли людина вийшла за один указ, це значить, коротше, вже крадіжка. Тобто там вже будуть розбори. Або, коротше, заставить цю людину, коротше, заплатити в 10-кратному розмірі. От. В 10-кратному? Так. Ця річ пробувається 10 разів. Через касу проводиться. Угу. І цей товар забирається, ставиться на прилавок, а людина проплатила і просто йде ні з чим. Ага. І це таке покарання. Але за законом про охоронну діяльність ви повинні негайно в будь-який спосіб повідомляти правоохоронні органи. Щоб ти розумів, тобто є певна сума зарплатних грошей. Певний процент з цих зарплатних грошей на крадіжку. Люди прийдуть, вкрадуть цей товар.
і охоронцям тоді вже не залишиться на зарплату. Якщо, наприклад, хтось прийшов, украв там кетчуп, то ця людина, яку піймали, оцей кетчуп перекриває своїм грошима. Ага, я зрозумів. По-хитрому зробимо, правильно? Тобто грошима крадіїв, яких спіймали, тут перекривають товар, який прогавили. В результаті зарплата охоронців не страждає. Якщо людина каже, типу, незаконно, викликаєте поліцію, то що робити? Ми викликаємо поліцію. Суд може, коротше, присудити штраф 350 гривень за дрібну крадіжку. Так би він заплатив 100 гривень, ну, наприклад, так 300 заплатить. Ну, зрозуміло, що буде гірше. То йому це пояснювати? Звісно. А якщо, наприклад, коротше, він, в нього нема грошей, зрозуміло, є там на 3 одиниці. Нехай 3 одиниці хоч заплатить. Тобто охорона тут перекриває свої промахи і десятикратно, а скільки вже є кратно? Основна коча робота – це твоя буде касова зона. Ти пояснимо коче, що де є. Тож я приступаю до роботи. Аж тут… Це я? Це. Є вудка? Ой, на вас на пікін лише. Так. Мать, п'ять. Юр, подивись, почти. Ця жіночка була не проти, аби охоронець перевірив її товар. А як бути, коли відвідувач відмовляється показати речі? На перерві йду розпитувати начальника. Наприклад, коротше, він там заткнув за рівень, за пояс. Він виходить, коротше, ну, ви ще на ту секундочку, ми повинні вас перевірити. Ні, ви поки, коротше, де покажете, що у вас, ви не винні вийдете. Він каже, ви не маєте право до мене показати. Так, а як робити, щоб він не виніс? Каже, шановний, ну, давайте, коротше, глянемо, що там у вас. Так покажіть, якщо це ваше. Ні, береш сам, достаєш, кучикаєш, то це ж наш товар, розумієш? Ага, сам дістаєш. Да. То начальник охорони знає, що це незаконно, але все одно каже обшукувати людей проти їх волі. Береш сам, достаєш, кучикаєш, то це ж наш товар. Після обіду приступаю до роботи, патрулюватиму каси. Помічаю, як якийсь чоловік стрімко йде поза чергою. Перепрошую, у вас є чек на… Ой, я прошу. А? От такої! Здається, я попередив свою першу крадіжку. Я думав. Що, Саш? Я вже одного спіймав. Чим це все закінчилося? Просто виходив і, мабуть, забув заплатити. Навіть якщо, коротше, ми просто зупинимо, заставимо заплатити, це теж результат. То він реально забув? Що... Всі вони забувають. Ага, всі вони забувають. Ти більше всього отримаєш таку відповідь, що вони всі забули. Можна, коротше, якби піти він йому на зустріч і просто-напросто заставити його заплатити. А можна, коротше, обвинувати його. Крадіжці. Коротше, таке, поняв? Угу. Що ж, бойове хрещення пройдене. Повертаюсь до каси спостерігати за покупцями. Тут бачу, з іншого посту повз мене біжить мій колега. Шановний, вибачте, будь ласка, можна вас? Шановний. А ви нічого суп тут не зробили? Здається, хлопець не заплатив за неї. Пішли. Розпитаю у продавця, куди провели хлопця, адже я лишити пост не можу. Та віддали туди, на склажі. Твою каптерку туди, де той телевізор був. Там начальник, за начальника, і били. І втовплені, так поразі. Невже тут дійсно використовують фізичну силу? Бачу, мій колега повертається, але вже сам. Я хотів запитати, а чим закінчилася та історія з булочками? В нього немає, ну, нема грошей просто. В нього забрали булки і все? Ну, ми акт склали. Так як, поліцію викликали? Чи ні, ні. А, так внутрішній акт? Це звітність, що ми передали крадіжку. Так він же буде красти, якщо його відпускати кожного разу. Я з ним проговорив. Ні, він сюди не прийде. В сенсі? Я з ним провів про цю фізичну бесіду. В фізичному сенсі? Ні, ні. Я йому сказав, якщо він ще раз сюди прийде, я його побачу чи ще сюди, він просто в тюрму сяде. Тож я побачив, що в цьому супермаркеті охоронці діють власними незаконними методами. Але як зрозуміти, коли закінчуються межі повноважень охоронців, а коли правила порушують самі споживачі? Прошу Лену розібратися. Я знаю декілька речей, які можуть привернути увагу охоронців у супермаркеті. І я розберуся, на що з цього ви маєте повне право, а чого краще уникнути, аби не натрапити на конфлікт з охоронцями.
цьому експерименті актор Богдан стане покупцем. А коментувати дії Богдана і охоронців буде адвокат Юрій Білоус. А Богдан зайде в супермаркет зі спортивною сумкою. Угу. Ми, власне, подивимось, попросять його показати, що там всередині, не попросять. Можуть попросити оставити, але якщо він не захоче, то він цього робити не обов'язан. Даю знак Богдану приступати до провокації. Богдан пройшов через вхід зі своєю сумкою, охоронець його не зупинив. І це правильно. Візьме якісь продукти і поки буде щось там обирати, буде їсти, пити. В цьому випадку, да, дійсно можуть підійти і потребувати то, щоб він на касі ці продукти або воду обов'язково купив після того, як він її взявся. Охоронник не звернув увагу на Богдана, хоча мав на це право. Адже за законом, поки ви не оплатили товар, він вважається власністю супермаркету. І вживати його не можна. Йдемо далі. Він буде ходити, там фоткати певні якісь товари, знімати себе на відео. Якщо він ніяк не вредить товару, який тут знаходиться в магазині, то до нього взагалі ніяких претензій, взагалі ніяких розмов навіть бути не може. Фото-відео знімали, ніхто не звернув уваги. Охоронці й не мають на це реагувати. Приступаємо до останньої частини нашого експерименту. Він ненароком розіб'є якогось алкоголю. Так. Якщо це реально людина зробила випадково, в такому випадку вона несе якусь відповідальність? Якщо случайно, ні, тому що це как бы собственность супермаркета. І він відповідає там за його охорону, за те, щоб воно там, як його виставити, як його зберігати. Всі ризики несе саме магазин супермаркет. Якщо чоловік не спеціально це зробив, не умисно, то з нього не можна нічого змістити. Ну, подивимось, по-перше, як тут стоїть алкоголь. Тут реально немає взагалі бортиків. Ніде. А Богдан вже обирає алкоголь у винному відділі. Як відреагує охорона на розбиту їм пляшку? Ми щось хотіли, якесь вино купити. Ну, не саме дешеве, але не саме дороге. Ну, імпорт наш, він зараз в акції, так, майже по 100. А так, є і сухої, полусладка, біла і красна. Скажіть, будь ласка, це що тут? Йо-майо. Фу, я аж переспугався. І все. Добирайте, поки що вино, а ми все. Давай, щоб я себе брала. Де не ручку? Ні, сюди. Консультант спокійно відреагувала на розбиті пляшки. Але я помічаю, що до Богдана прямує охоронець. Охоронець прийшов, просто собі стоїть, спостерігає. Ні, все. Ну, сумки, вона. Ну, подожди, що? Ні, пішли, пішли. Ні, куди пішли, дівчина? Ну, так. І на ми оплатимо, це його карман. Ви всі б'єте, а ми оплачуємо. А це адміністратор маркету. Відчуваю, що Богдану просто так це з рук не зійде. Так розкажіть, що... Молодий чоловік, одну бутилку оплати, дві мусить. Розкажіть, як має бути насправді? Хто має платити за це? Вообще, если она уже была почти уже в руках и разбилась, то маєте заплатити ви. Если виною тому сумка подбила вашу руку, я ж понимаю, що я ж бачила, як воно було. Я считаю, що одну бутилку по-чесному ви должны оплатити вина. А інші дві хто оплатить? Дві оплатимо ми. А чекайте, скільки? Все, я не пішли. Консультант починає давити на совість Богдана. Тож в розмову включаємось ми з Юрою. У вас они стоят даже, видите, как на, вообще ну, вот так, на краю. Не, ну понимаете, ну все ходят, вот вы сейчас ходите, нормально. Ну я так тоже, да, если бы вы сейчас так резче шли, мог бы так отойти, не, а не в раз и полетели. Все... Ну согласитесь, магазин мог бы такие сделать такие штучки, да? Человек бутылку уже взял в руку. То, что сумка ему подбила руку, это уже другое дело. Ну это же не специально. Ну не специально, ну а я специально? Не, я вы специально. Не, ну вы не кошелек. Специально. Давайте за все не специально, со своего кошелька. Так вы не платите. Так а вы, что вы маете платить? В руководство не платите, это же незаконно. Ну, как это? Потому что товар находится в магазине, и за него недостачу оплачивает персонал. Ну, а что персонал? Есть конкретные люди. Я понимаю, там, уже если он не оплачивает, мы его не доставляем. Но сам факт, то, что вести себя в магазине так нельзя, они же не просто ходили по магазину, а кушали товар, который оплачивается только после кассы, понимаете? А у вас охранник, я сделал бы им замечание. Ну вот, понимаете, охранник стоял на кассу. Может, вам есть смысл нанять охранную фирму, где такие охранники более профессиональные? Ну, жить вот. У вас такие ходят, они спят ну, просто. Ну вот мы уже написали, как бы у нас смена будет охрана, новая охрана, ожидаем.
За товар, який ми використали під час експерименту, ми розрахувались. Йдемо до іншого супермаркету. Як там поведе себе охорона? З охоронцем його ніхто не зупинив. Просто провели поглядом, не попросили ні подивитись сумку, нічого. Так і должно бути, так. Да. Не можете відкрити коло попити? А нема чим. Нема чим? Відкривачки. Так пити хочу, що капець просто. У вас немає? Можна, будь ласка. Поламали. Ще включили. У мене просто ключі. Не, немає. Тебе включити? Без оплати вже допомагає потребляти товари. Угу. Є тобто і працівник теж порушує в цьому лапу? Так. Йому може, там виговоримо дати, а Богдану, головне, щоб Богдан заплатив. В кінцевому итогі він може його піти і випити, але головне йому заплатити. В цьому супермаркеті охоронці теж проігнорували те, що Богдан їсть і п'є, ще не проплативши товар. Оце улюблені мої. Вони смачні, окей. Просто пишіть мені в інстаграм в особисті повідомлення, я вам пораджу. На фото і відео Богдана ніхто не відреагував. І це добре. Я перепрошую, а посуд де? А оцього ніхто не очікував. Дуже незручно вийшло. Ну, звичайно, так наверху стояли. Ну, я не знаю. Вони ж це наш поштучно, вони не продаються. Поштучно, добрий день. Що, упав? Упав. З вашої допомоги? Сьогодні. Ну, як з нашої допомоги? Ну, в смислі, я його назад поставив, він не впав. Ми дійсно не хотіли вдарити. Так вийшло просто. Час, що ти покличте тільки, будь ласка, в прибиральницю, щоб це замила, тому що тут діти ходять. Богдан йде з охоронцем до адміністратора. Ви хочете пробувати стакан? Не хочемо, там ти справа. А як його побили? Ну як, поставила на цей, він впав звідти. Це ж ваша провина. Ну я не знаю. Хотіла взяти бокали нормально, я поставив назад, він звідти впав. І що? Ну я ж не нарочно, ну я не знаю, кажу, що ми заплатили. Я спрашиваю, я не кажу, що я заплатити. Так ви спеціально його розбілиш? На що нам спеціально крин? Я вас заставити не можу, я ще до согласі. Дивіться, це треба платити чи ні? Ви мені скажіть, я людина чесна, ну. Я там теж стояв, да, ми бачили, ну я не бачив того, щоб це якось умисно було. Там... Дали, ставили на місце, вони не зачитали, вони відставили. Ну поймите, що він може платити тоді, якщо він умисно це зробив. Просто он не должен платить, если он не специально. Я представляю, я просто. Не, ну не вы, а ваш коллега. Богдан йде, не заплативши. Експеримент закінчено. Отже, запам'ятайте. Ви можете спокійно проходити з великою сумкою до торговельного залу, робити фото і відео, але їсти і пити неоплачений товар заборонено. Тому охоронці вправі зробити вам зауваження, а вимагати оплатити випадково розбитий товар вони не мають права. Я попрацював у супермаркеті, а тепер з'ясую, хто ж охороняє ТРЦ. Якраз іду на співбесіду. Добрий день. Добрий день. Почув, що у вас є вакансії охоронця. Должен бути, да, зараз. Парень прийшов по поводу роботи. Піднімається по цьому. І в самий кінець, Юрій Іванович. Ага, дякую, зрозуміло. Йду на співбесіду до начальника охорони. Проходь. Служили, ні? Ні, навчаюся. Я полковник запаса, 25 років служив, люблю чистоту, порядочність всіх відношень. Я подумав, що це дуже круто, бо тоді у торгівельному центрі має бути порядок. Тобто саме перше, що принести. Паспорт, фельдшер, друга родина, це та ідентифікаційна історія квиток або приписне. Якщо в мене білий квиток? Що значить білий? Ви непридатний. Не так, так. Бо... Тимчасово непридатний, отак воно. Там з серцем трошки проблема. Ну, про це ніколи нічого. Добре.
мене є телефон, не в той місяць пройде, там треба буде заплатити. 250, зараз не знаю, хлопці їздять. Порядок і порядність Юрія Івановича не поширюються на фейкові документи. Попорне одязі, брюки, туфлі чорний і синя рубашка. Прибуття 8.30, на вулиці я проводжу інструктаж. На цьому співбесіду закінчено. Завтра виходжу на роботу. Зараз 8.20 ранку, я йду на свою першу зміну в ТРЦ. Трохи хвилююся, але втім сподіваюся на ідеальний порядок. Добрий ранок. Як в армії. А ось і Юрій Іванович. На відміну від мене, він одягнутий зовсім не як начальник охорони. Ми всі стали в шеренгу. Я думаю, зараз буде інструктаж. Де мент? Майор. Нема. Я що, ще довгий напоминати, що по графіку роботи йде, якщо прийде? То я в***. Начальник налаяв усіх, хто запізнюється. І все. Інструктажу не було. Ой, розпишемося. Охоронці один за одним розписувалися в журналі техніки безпеки. Я дивлюся в журнал, а там десь 7 колонок за безпеку пожежну, за якісь ситуації. Мені нічогісінько не пояснили. Я хотів там почитати, що це за підпис. Ви вначалі в'їдьте те, що вам тут розказують. Потім вийдете, почитаєте, що не спішіть. Так і я розписуюся за те, чого не чув. Але крім техніки безпеки, розписуюсь ще за рацію. А мені за радіопристрій не відписуватися, чи я буду також отримувати? Є рації, вони просто розряджені батареєю вже накрились. Ага. Є рації. Рації тут є, але тільки на папері. Тож, якщо щось трапиться, охоронці не зможуть повідомити про це. За ким буде закріплений середній колекцій? Розказати, сказати, вручити. Зі мною завжди. Робити. Але, можливо, я зарано панікую? Мені дають наставника із досвідом – Сергія Миколаєвича. Він то й розкаже мені, що й до чого. Пішли. Виходиш, дивишся. А тому ж мілиш перевірити, як я тут забуваю собі в карман. Дивишся, це що в нас на першому поверсі? Часто питають, де дитяча перекладка, оці різні духи, часто питають. Часто запитують, де ательє, оце по цій стороні. І от табачні зелля у нас. Це наші п'ятий послан, кому ти сьогодні знаходишся. Оце слід тут, будеш стояти, так опрохажуйся, туди. І тут я розумію, що це все. Інструктаж – це деякі магазини. Доброго дня. Чого вас так занесло з утра? О, а це вже перший відвідувач. Нігде тут же не взяти чистотіла знайти. Зараз чистотіл він нікудишній. Треба брати майський. То самий ефективний. Його і так немає нігде. Дорогенький мій, це ось в лісі його. Хоч збирай, хоч море. Оце я розумію інструктаж. Тепер я знаю все про чистотіл. Але й досі нічого про свої обов'язки. А на що дивитися там, звертати увагу, може? Отаке. Ти собі все, щоб бачили ти охорону. Ага, чисто для морального. Так. Зранку там приходить руководство, так до 10 часов уходимо. Не можна сидіти. Ну, взагалі не можна по інструкції, але якщо ми по інструкції працювали, так ми ноги відкинули. До речі, про інструкції. Мені досі не видали бейдж охоронця. Да-да. Коліна сі, так? Ага. Це не твоє. Ну, щоб що-то було, поки. Ніхто там присматриватися не буде. На бейджику не моя фотографія, я такий, серйозно? Я не знаю нічого, зато бейджик у мене класний. Хто там де придивляється, той чорний і ти чорний. Да-да-да. Ну, я собі так от. Протоді я хожу, так. Обіцяли, що перший день я буду з наставником. Мало того, що без інструктажу, так ще й доручили окремий пост. Ось моя робота і почалася. Є автомат? Є, на вході. Тільки на вході? Угу. Підскажіться, де туалет? Прямо і з правої сторони. Добре, і знайдіть туалет. Прямо і направо. Не охорона, а якесь довідкове бюро. Охорона вслух. Аж тут чую якісь крики з поста Сергія Миколаєвича і біжу на підмогу. Понабирають різних уродів. Слышиш, успокоїлася, іди спокійно. Хоч я можу йти кому. А що случилось? Не, велосипед, не за євро, куди ти везеш велосипед? Вона налетіла, слышиш? Вона зайва, слышиш, на мене потрохи. Забила, я не знаю.
конкретно, как это происходит. Я взагалі в шоці, як охоронець у будинку торгівельного центру може так себе поводити, тим більше, коли поруч стоїть дитина. А що було таке найекстремальніше? Ну і драки тут були, малолетки тут бігають, рекордують. Старшого била, Знаєте, то як з ними спілкуватися? Коли вимахався, так я його в стенку пару разів як гепну, так він зразу спокоїться. Ну так, а що? Цей тут Рома у нас великий, як до цих голов, а ти вже... Охоронець бив пацанів, ну, навпаки? Ну, він дав морду за їх охоронець. А на що він їх бив? Вони ж малі. Вдарив, тому що до верха пацана. Отже, зі слів Сергія Миколаєвича, тут охорона перевищує повноваження і навіть застосовує побої. А що кажуть про роботу охоронців місцеві продавчині? Доки мій наставник відійшов, порозпитую. А у вас як, нормально все? Чи до вас залазять, чи не залазять? Це наші права, гроші зробити. Так? Так, тут зарплата за тебе малиш. А охоронці що, не помітили? Було покрите. Ага. Це охоронець ліжби не поліз, як ви? Довольні. Так, продавці ми недовольні. Ми много раз з цим боролись, нічого у нас не виходить. До нас підключається продавчиня з точки поряд. Ну, ви бачите у нас в коридорі охорону? Мы просили, что хотя бы по коридору туда-сюда должен ходить охранник. Как бы я ни кричала, меня все равно ни один охранник не услышит. А ось и мой наставник повернулся. Что же он скажет с приводу этих звинувачень? Пройди в сторону нас, не волнуйся, мы не отвечаем. Ага. Я так позвали, пришел, так все. Закрыл магазин, не знаем, полицию, а то нас не хочет. Але ж за посадовою інструкцією охоронець у разі крадіжки повинен вжити заходів щодо попередження зазначених дій та затримання таких осіб. Тут до нашої розмови приєднується ще один охоронець. Це тут товариш, який шарить і на ті очки ушли. Тому що він мене бросає пост. Я тепер розкажу. Він ушов, вчора, Ігор. Отак. Я втупив. І пішов. Розумію, що охоронці обговорюють свого колегу. Реве сигналізація, що вкриває пополняшку. Він що ти йому скаже? Сиди і грає, людині 50 років. Про що він же врізав? А що він пив на роботі прямо? Він не розминеться шарочкою теж. Ці охоронці явно не задоволені роботою колеги. Зараз я покажу, як все перекривається. Накидаєш, так? Понял? І все? Ну все. Ну все, давай. Да. Давай. Добраніч. Мій наставник йде додому, а я залишаюся на нічну зміну. У мене наступне завдання. Саша, слухай внимательно. Да. Ти вийдеш з ліфта на тому етажі, пройдешся і ти попадеш в зал. Второго этажа. Угу, хорошо. Я повинен всю ніч сам охороняти другий поверх. На ютубі були популярні такі ролики. Ніч у торгівельному центрі. Звідки ці звуки і хто це? Піду перевірю. О, то це ж мій колега Коля лежить. Впізнав його тільки за бейджиком. Ти там наверху коло кінотеатру, так? Та, я просто спустився. Бувають якісь ситуації вночі екстрені, чи не буває? Ну, останні тут вони, то нічого не буває. А і на парковці не буває. В моє время не було нічого. Розумію. Пішов тоді наверх. Коля так і залишився спати на диванчику, поки я сумлінно бороздив всю ніч другий поверх. А вранці ми з ним пішли відчиняти двері ТРЦ. У кнопку. У місці часом нажмеш. А можна я спробую зараз? Спробую. Добре, нажмай. Я показую, як йому. Не треба нічого показувати. У нас ночі нам хотіли залізти. Закривайте двері, ми сломали. Ви з моєму вітру нічого не робити ніколи. Нажми то я то саме, опять ще раз. Сонце. Оте. Сонце натиснув. Час розбиратися, що сталося. Чоловік, який підбіг до нас, оператор на камерах відеонагляду. Два 4 утра хотіли б нам залізти. А що чоловіки хотять залізти?
Я тебе потом все расскажу. Вот садись, вот это твой пост. 9 часов тебя поменяют. Отже, по ходу від крадіїв торговельний центр захистили недоламані двері, а не ми з Колею. Торгівельний центр розпочинає роботу, я провів тут добу. І вже бачу Сергія Миколаєвича, який має мене змінити. Добре утро. А що ці двері відкриті? Бо вночі там ломилися оці двері, і вони там трохи зламані, тому відкрили. Хтось ломався? Так, ламався двоє людей якимось. Але мого наставника ця ситуація не дивує. Особливо там ДКБшка з тої сторони. На парковці вишивають добре. Можуть зеркало побити, ще щось побити можуть. А якщо зеркало б'ють, то що? Поліцію визвали, папа запроглотив. Як охороняють торговельний центр, я вже бачив. А як діють охоронці на парковках, прошу дізнатися Лену. Сьогодні розберуся, де можна залишати автомобіль і бути певним, що охорона слідкуватиме, аби машину не пошкодили і не вкрали. А допоможе мені в цьому адвокат Юрій Білоус. На півдня мені потрібно відлучитись, це незнайомий район, не хочеться ставати просто обабіч дороги. Де залишити машину? Як зрозуміти, парковка, стоянка? А чим відрізняється стоянка? В першу чергу тим, що на стоянці вона охороняється. Парковка не охраняется. Это можно понять, например, по наличию на стоянке охранников в охранной форме. Она должна быть огражденной, она должна обязательно освещаться. Должен быть на выезде шлагбаум, должен быть аварийный выезд на случай чего. Тож зараз під'їжджаємо на територію для паркування біля торговельного центру і розберемось, це парковка чи стоянка. Дивись, ми зараз під'їжджаємо. Да. Написано зона 10. Стоп-контроль. Да, стоп-контроль. Да. Так, беремо талон. Значить, дивись, є талон. І нам відкрились відразу шлагбауми. Так, да, тут указано время нашого заїзду, дата. Угу. Хто конкретно предоставляє цю услугу, названня фірми. Что нам говорит эта территория? Это парковка, не парковка? Сложно разобрать. Почему? Потому что знака парковки нету. Но есть разметка, хорошо. В принципе, есть, можно сказать, формальное ограждение. Так. И можно сказать, что это вообще стоянка, и она уже подпадает под действие другого нормативного акта. И, соответственно, если украдут, если повредят, они будут нести ответственность. Будет нести ответственность вот эта компания, которая указана в этом чеке. А як зрозуміти нам, це стоянка чи це парковка? Ми зараз уточнимо режим роботи конкретний, розумієте, вона взагалі довгосрочна чи просто днівна. От графік роботи круглосуточно. Зараз і дізнаємось у працівників, які послуги вони надають – парковки чи стоянки. Ми тут живемо недалеко. Хотімо машину у вас ставити. Так. Якщо тільки на довгосрочно. Ну, за вот этим домом. Ну, вот этим мы даем бесплатно, так? А на ступни? Ну, на ступни будет платить однозначно. Потому что... А это стоянка или парковка? Это парковка. Вообще-то это парковка, да. А хорошо, а как на парковке можно на долгосрочно ставить? Да как? Вы проплачиваете абонемент на месяц, вам дается пластиковая карточка. А якось ми можемо бути впевнені, що тут машину ніхто не буде чіпати? Ні, ми не охороняємо. Єдине, що ми можемо вам дати відео. У нас тут все під відео. Ага. Ми не несемо відповідальності за те, що... Якщо це стоянка, то ви несете? Ні, це не стоянка, це парковка. Якщо парковка, у вас же форма має бути, і знаки має бути. Які? Там на в'їздах написано, хто ми, що ми. Ні, є різні види парковки. Є придорожна, а є спеціальна. Це територія взята в оренду. Це ж не те, що там хтось де-то як-то. Це взята в оренду, вона віддільно працює. Тобто, віддільно парковка віддільно. Це взагалі все, ну, вот так. Тобто, а от це ми розуміємо, це парковочний талон? Так, да, ви по ньому виїжджаєте. Хорошо. Як це розуміти? Парковка, де надається місце для стоянки. Тому що вони просто не хочуть нести відповідальність, не хочуть вести журнали, не хочуть видавати документи про те, що машина заїхала, видавати безіменні, якісь безлічностні карточки, з допомогою яких доказати щось. Це просто кусок пластмаси. Він недостатньо. Але запам'ятайте, що на парковці ніхто не слідкує за вашим автомобілем. А чек – це лише підтвердження того, що ви проплатили за місце. Якщо на стоянці з моєю машиною щось трапляється. Відповідальність тоді потрібно пред'являти
претензию в стоянке на основании того, что они выдадут там жетон или квитанцию или любой другой документ, или даже требовать того, чтобы там возместить понесенный ущерб. Тобто навіть якщо її там, ну, умовно кажучи, коцнуть просто, да, то теж вони мають внести. Так, якщо вона коцнута, то нужно в журналі все це указати, що вона заїхала при в'їзді, да? Да, при в'їзді в такому-то состоянии, видите, чтобы ни у кого, никому не было потом претензий. Їдемо на стоянку, перевіримо, як це працює. Доброго дня. Ми до вас на консультацію. Я схожий на консультанта. Хочемо дізнатися, як у вас тут можна залишити машину, які у вас умови. Ви хочете цю машину поставити? Так, да, так. Да. Прямо зараз? Ні, ну там на місяць чи на два, чи ну і дізнатися, як це взагалі працює. Постійні місця, які по периметру в нас, вони всі зайняті на сьогоднішній день. Середній ряд – це так звана тимчасова стоянка. Це фірма якась, ця стоянка владіє? Це вже питання не до мене, що за фірма. Мене взяли, я працюю. Ні, ну ви ж знаєте, на кого ви працюєте. Це питання до вас, тому що у вас має бути на в'їзді в стоянку щит. Має бути указан тариф, який у вас. Чому 25 там, за ніч, да? Или, а чому не 35? Це тариф встановлює начальник стоянки. Його звати Артур. Ні, ну не Артур, ну, це да, якийсь якийсь ФОП або фірма якась. Я не знаю, що за фірма. Тим менше розкажеш, тим легше буде жити. Якщо щось трапиться, якщо там, я не знаю, колесо скрутять, або подряпають, або хтось в'їде вночі. Кому ми будемо обращатися? К Артуру? Ви можете, якщо ви ставите такі питання, то ви можете сюди взагалі не приїжджати і не ставити машину. Послухайте, ми потребителі, хочемо услышати вас. Машина мені ваша не потрібна, можете виїжджати. Клієнтоорієнтованість тут на вищому рівні. Отже, якщо вам не надають потрібну інформацію про стоянку, краще тут машину не залишати. Вона не закрита, ця стоянка, немає ні в'їзду, ні шлагбаума, да? Тобто взагалі нет нічого, крім такого слегка натянутого забору і будки для охранника, який навіть не може відповісти на вопрос, хто хазяїн стоянки. Да. І він сам, по-моєму, взагалі не розуміє того, що якщо машина на стоянці, то саме він несе відповідальність за її сохранність. Заїдемо на ще одну стоянку. Внешне відповідає требованням стоянки, є шлагбаум, є знак «Стоп», навіть вказано, що постороннім вход запрещен, тому що це взагалі пряма їх обов'язковість, нікого не запускати з посторонніх. Окей, їдемо перевіряти? Так. Да. Так, ми так будемо кричати, що ли? Підніміться. Ми думали, у вас шлагбаум стоїть, що ви спуститесь, як-то спросите щось. Щось охоронець зовсім недружелюбно налаштований. Невже й тут нам не вдасться нічого дізнатись? Я вас внимательно слухаю. Що у вас за стоянка? Які автокооператив. Стоянка. Це кооперативна стоянка. Угу. На кожному місці є хазяїн з автомобілем. А кооператив принадлежит к какому-то дому? Ні, це принадлежить автокооперативу. А, кооперативу авто, так? Да. Да? Да. Да. Так що, ви не приймаєте машину на стоянку? При наличии свободных мест. А сегодня у меня мест уже нет. А какая сегодня цена у вас тут варта? 20 гривен в сутки. Сутки начинаются в 9 часов утра. Ну, а какой-то же документ дадите, да, что чек, мы там заплатили? Чек, чек, нет. А это у вас журнал, вы записываете машины, да, если приезжаете? Естественно. Ага. Скажите, а если вот у меня машина, она чуть-чуть битая сбоку? Битые машины мы не принимаем. Нет, так я готов в журнале расписаться, написать, что она там ударена, сфотографировать. Мы вообще не принимаем даже членов кооператива. Были у нас уже инциденты, кооператив дважды выплатил деньги. Там здесь вот оно будет стоять и колесо снимут, я не знаю. Ну там не колесо хорошо, аккумулятор. Не, ну что, если оно здесь у вас случилось, то да, соответственно кооператив вам это все возмещает. Вопрос вы вызываете полицию, да? Все как положено. Я заехал, вот у меня чек. Все солидно. У вас солидная воскресенская. Все без вопросов. Пожалуйста. Спасибо большое. До свидания. Не за что. Слухай, так це не дуже приємно починалась розмова, а закінчилась, да, взагалі. Ну, це видно, є, да, несе відповідальність, вкрали, окей, не проблема, викликайте поліцію, все возмістимо, все зробимо. На цій стоянці охоронець знає свої права і зону відповідальності. Але чи так це дійсно працює? І як охороняють машини на інших стоянках столиці? Прошу це перевірити таємного агента Георгія, колишнього охоронця.
В інтернеті я знайшов вакансію нічного сторожа на стоянку. Перевірю, чи безпечно там залишати свою машину. Зараз йду на співбесіду. Там мене вже чекає начальник охорони. Здравствуйте. Жора. Женя. Дуже приємно. Ну, все знімається, все на камерах, все видно. Ну, от ночі треба, щоб один ходив. Один віддихав, один на касі сидів, один ходив. Я зрозумів. Головне не пити. Не, у меня в этом нет проблем. Основным критерием приема на работу – не употреблять алкоголь во время смены. Ну, это, в принципе, само собой разумеется, как на любой работе. Жора. Понятно. До нас приєднується мій майбутній напарник Саша. Сподіваюся, це на ньому не робоча форма. Це по формі одежди просто, щоб нічого не можна отак, да? Нравиться, як тут. Все, я зрозумів. Мені во скільки треба бути? 10. 10 здесь. Все тоді. Приходжу на стоянку вже вночі на свою першу зміну, а біля шлагбауму на мене вже чекає мій напарник. Він мені розкаже, що і як. Привітство. Привітство. Те, хто посуточно, можуть відкрити, сидіти тільки тут. Всі, хто на постійній основі, вказували, є своя карточка. Воно відкрилось, приїхало, так же саме виїжджає. Може, допустим, під'їхав там, попросити, що випустити карточку, забув, що ми кругу, ми забили, іди домо. Ну и это все фиксируется, каждый, кто заехал, там мониторы стоят, система бьет каждого номер, время. Первое мои впечатление, стоянка выглядела серьезно. Автоматический шлагбаум, по периметру обнесено колючей проволокой, довольно-таки солидно. Сразу, наверное, пройдем, это покажу. Хорошо. В середине. Здравствуйте. А це охоронний пост, і тут якраз касир оформлює добову стоянку. Будете, ну давайте квитанцію випишу вам. Номер машинки. Номер телефона. 35. Тобто за оренду місця видають квитанцію. Тут все офіційно. Тим часом мій наставник продовжує свою екскурсію. Виходить, тут один буде постійно спати. Якщо любите ночі похавати, да, якщо що. Мікроволнувка розогріє. Місто, да, мабуть, 3 на 3 не буде. Ну нормально, главное, что есть человеку где поспать. Когда сутки все равно это много, да, так, ну, надо спать, по несколько, да, суток. Ребята работали трое суток подряд. Как по мне, это очень сложно. Я не представляю себе, как в таком режиме можно вообще за чем-то наблюдать. Мы, наверное, пройдем это, покажу. Хорошо. Ну, в принципе, вот обход начинаем сюда, вот начинается суточная зона. Угу. Потому что суточная, мало ли кто заехал. Когда-то была, типа, вот 2 месяца а-ля подстава. Какие-то мутные заехали, угу. Водитель ушел, а в машине остались. Ну, их заприметили, смотрели за ней, они спалили, что смотрят, то есть, и потом мы тоже ушли, ну, мало ли, хотели держу скрутить. То есть, если кто-то в машине находится, да, то надо... Ну, больше внимания, хотя бы знать, что если что, чтобы на камерах куда смотреть. Территорию, 4 гектара, вообще все забито. На территории присутствовали камеры видеонаблюдения. Изначально я подумал, что, может быть, это муляж. Оказалось, что они действительно работают, полностью покрывают всю территорию. Сейчас будем обходить о том, что это все постояльцы. Я понял. Ксеноны? Нет, леды. Леды. Это полковник СБУ. Это он то на фаршахту, на бронированных кальцах. Вообще, короче, на всякий случай. Тут 3 депутата. Верховной Рады стоят. Прокуроров, всякой, тут вообще как собак нерезаны. Тобто стоянка тут 5-зіркова, не менше. А як це впливає на роботу? Бувають там отакі пред'яви, там царапнув хто-то, потім говорить, вот. Буває, царапнув, там царапнув, там ляпнув, там нам вообще. Я понял. Ні за що не включаємо. Наше головне, не угнали машину. Вот это, за вот это вообще, чтобы не угнали. Ну, это смотрит тот, кто сидит на входе, выйдете. Не, ну как, все вместе должны за это как бы смотреть. Получается, за угон мы несем ответственность, а за вмятины и царапины нет. Ну как-то странно, если человек ставит свою машину на охраняемую территорию, за ее сохранность, мне кажется, нужно отвечать полностью. Есть, короче, вот так вот прошелся, посидел, прошелся. Бывает, не для Жени сказано. Можно и 2, и 3 раза за ночь пройти. Так по каждому ряду. Так, часа 3 туда-сюда. Ну я понял, да. Не надо. Если был бы Женя, сейчас ходил, объяснил, так он бы сказал, что надо по каждому ряду пройти. Каждые 20 минут это надо идти. В жизни такого не было, и никто не собирается этим заниматься. 2-3 раза за ночь и каждые 20 хвилин. Оце ничего себе разница. Понимаю, сюда могут только полный полезть. Да, вот я тоже так думаю. 4 гектара. Но, тем не менее, ходить надо. Если кто-то
так, ну что, сидит, там замок ломаючи, ну, що, да, ну, то да, есть, да, да, лучше да, не да. лезть, лучше сразу туда, там уже разберемся. То якщо хтось все ж полізе до машини, краще відразу викликати поліцію. Сьогодні я перевірю, чи безпечно залишати машину на автостоянках і чи взагалі слідкує там хтось, щоб автівку ніхто не вкрав. Для цього я проведу експеримент. Ми спробуємо викрасти мою машину зі стоянки і перевіримо, чи зупинить нас охорона. Зараз їду за своїм товаришем, який допоможе мені провести цей експеримент. Це Женя. Він буде імітувати викрадення автівки. Заїжджаю тепер на стоянку, буду залишати тут свою машину. Це саме та стоянка, де працював наш таємний агент Георгій. Побачимо, чи вдасться звідси Жені її вкрасти. Прекрасно. Я в класне місце, яке знаходиться майже біля будки охорони, і воно дуже помітне. Моя машина стоїть перша в ряду. Доброго дня. Здрасте. А підскажіть, будь ласка, скільки у вас коштує стояночка? 35 гривень в сутки. Ага. Можете заплатити наперед. Ну, місця у вас є? Так, давайте ви скажете номер машини. Угу. Ну, але нам не на сутки, нам на годинки 3-4. Короче, давайте так, я вам не буду писати квитанцію, якщо на 2-3 години. Угу. Там заплатите якусь двадцятку, да і все. Погоджуюсь на його умови. Головне, що машина буде під охороною. Тепер вихід Жені. Здається, нас викрили. Доброго дня. Що я вам буду винен? 20 гривень. 20? Так, тільки позвоніть дівчатам тим, бо дівчата ставили, ви забираєте, я вас не знаю. Я вас просто не випущу. Я зрозумів, щас. Схоже, наш експеримент провалився. Але Женя не здається. Там телефон відключений. Все нормально, ну чесно, це ж без ніяких. Я розумію, ставили дівчата, казали вони забирати. Приходите ви і забираєте. То це дівчинка з подружкою ставила, ну серйозно. Телефон просто виключений, я не можу, як я ще дозвонюсь. Техпаспорт. А техпаспорт? Техпаспорт. Техпаспорт, напевно, в них. Я от зараз вдома переїду, хочете, ми вернемося зараз. Придивить вам. Хорошо. Отак просто, без всяких перевірок, він відпускає мою машину? Не можу повірити, але наш експеримент вдався. Тепер я повертаюся, щоб забрати свою автівку, але не сама, а з адвокатом Юрієм Білоусом. Зараз вже розраховуватись, так? Так я розрахувався, значить, тут мужчина. Який мужчина? Як це ви випустили машину? Він прийшов, ключі відкрив, без сигналізації, нічого. Та ні, сигналізація якраз таки спрацювала. Здрасте, а де машина наша? Молодий чоловік приходив. А ви що, його випустили? Зачекайте. Через шлагбаум? Як ви його випустили? Зачекайте. Таке враження, що він від нас тікає. Прийшов хлопець, сказав, що знайома сказала, щоб я забрав. Угу. І ви повірили і випустили? Можна, так, да, посмотрети? А це вже директор стоянки. І в нього є відео з камер спостереження. Просимо показати.
Мы хотим понять, что происходит вообще. Происходит. Зашел человек. Просто... Может, ваш сотрудник ему дал, пришел и открыл дверь. Звоните в полицию. Что я могу сделать? Я же ничего не могу. Показать, я покажу. Без вопросов. Так вы показываете уже 10 минут. Вы же не с этой ответственности якусь зачекаете. Не, вы мне машете рукой, выходи. Ну вы стали сзади меня и начинаете. И что? Наші вмовляння показати відео нічим не закінчились. Відкриваємось, аби з'ясувати ситуацію до кінця. Ребят, а ты что такое? Мы из нового канала. Понятно. Вы можете пояснить, почему відбулася вот такая история? Вы как машину приняли? Почему вы не выдали ни квитанцию, ни чек, не записали ее в журнал въезда-выезда? Получается, вы специально делаете, создаете ситуацию такой, чтобы ее легче было угнать, что ли? Не, мы не создаем такой ситуации. А чего вы не выдали квитанцию, ответьте? Вы же должны это делать. Даете документ, что машина заехала, правильно? Как вы выдали машину человеку, который вообще вам ничего не показал? Ни паспорта, ни прав, ни документов на машину, не написал никаких заявлений, ни квитанции, ни чека, вообще ничего. Как вы выпустили чужую машину? Ну, вышло так, что на доверие выпустили. А директор стоянки теж працює на доверии? Мою машину щойно звідси угнали, и никто ничего не робить, ее выпустили спокойно. Я хочу отримати якісь від вас пояснення і зрозуміти, чому ви нібито несете відповідальність за автомобіль, ми не несемо відповідальність. Ну як це? Це стоянка, ми несете відповідальність. Послуги з паркування. Ні, послуги з паркування надають на парковках, а стоянка – це трошки інша історія. А у вас не стоянка, ви вважаєте? А ви бачили наші документи? А покажіть нам. Директор просто з'їжджає, що це парковка, аби не нести відповідальність. Ну, я коли заїжджала сюди, я запитала конкретно у чоловіка, який сидів, я спитала, чи це стоянка, він сказав, так, стоянка. А ви спитали, що він розуміє, яка різниця між парковкою і стоянкою? Ну, так це, значить, йому керівництво не пояснило, яка різниця між парковкою і стоянкою, які в нього повноваження, правильно? Якщо ви самі не можете... Звертайтесь до мого керівництва. А ви розумієте разницю між парковкою і стоянкою? Ну, що значить звертатися до керівництва? Так, є знак парковки. Так, а поясніть тоді нам, в чому різниця? Чому ви вирішили, що це парковка, а не стоянка? Ну, зачекайте, будь ласка, чому ви уникаєте від коментарів? Отже, тут охорона працює на довірі і не відповідає за безпеку вашого авто. Але чи всюди так? Їду на ще одну стоянку. Так. Ну, є шлагбаум, це вже добре, але він піднятий, в принципі. Тільки ми абсолютно заїхали. Але ніхто до нас не вийшов, не зайшов, нічого не запитав. Пішло, запитаємо, чи можна тут взагалі стояти. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, тут у вас можна машини залишати? А вам надовго? Ну, на день там, я не знаю. Йдемте, я покажу, мені не тріцюють. Тільки я не знаю, скільки грошей з вас брати. Если бы на сутки поставил, взял бы 25 гривен. Угу. А если на пару годин, совесть не позволяет. Ну, как скажете, так и заплатим. А какие-то документы? Да, какие, да, машины. Угу. То дорогі машини, за його словами, це привід довіряти і не перейматись. Це вам в кінці не поставимо машину. Угу. Ось сюди, так? Ось тут прямо хорошо. Тепер чекаємо Женін вихід. Сигналізація спрацювала. Реакція охоронця буде? Ні, не буде. Женя без перешкод залишає стоянку.
Тепер наш з Юрою вихід. Охранник никакие правила не соблюдает. Соответственно, любую машину, которая здесь стоит, можно таким образом угнать. Здрасте. Да. Мужчина приходил. Мужчина. Какой мужчина? Немножко высоватый такой был. Он своими ключами открыл. Я машину вашу открывал. Своим ломал же он, ничего. Какой мужчина? Может, знакомый, но он с ключами. Какой знакомый? Вы что, издеваетесь? Ключи ось у мене, ми вдвох з подругою залишали машину, який знайомий. Та он говорив, ні сигнізація, нічого, просто чоловік відкрив. Знову та сама брехня. А как ви його випустили? Та зараз відкривають, послухайте, машину відкривають як угодно. У вас шлагбаум взагалі закритий був? У вас камера є здесь? Камера працює? Скажите, где машина? Что вы мне доказываете? Машина. Да машина, ключи у меня. Я приехала на этой машине. Он взагалі нас не чует. Вы чуете нас, нет? Охоронець несе якісь нісенітниці і просто нас не чує. Подивимось, що він скаже на камеру. Що такое приїхали? А это к вам? Да. Да. Зараз щойно з цієї стоянки вкрали мій автомобіль. Поясніть, будь ласка, як так трапилось? Як так вийшло, що ви просто випустили людину на чужій машині, не перевіряючи в нього ні права, нічого, ні ніяких документів? Це ділення, так? Так. Дайте я притішусь, не чую. Ви зараз знущаєтесь чи що? Вам смішно? А що такого? В смислі, що такого? У вас машину щойно викрали з-під вашого носа. Як це що такого? Ви за неї несете відповідальність. С вашей такой очаровательной внешностью я у вас денег не брал. Ну хорошо, гроши не брали. И квитанции я вам не давал. А почему вы не давали квитанции? Почему? У вас журналы вообще есть? Да зачем вы, потому что это на полдня. А вот на полдня вы должны давать квитанцию или кассовый чек. Вы это знаете вообще? Вам это рассказывали? Вы понимаете, что это такое? Что это автостоянка? Я прекрасно это все понимаю. Прекрасно понимаю. Честно говоря. Честно, как вы его пустили? Как я вообще ее запустил? Так у нее документы на машину было. Классная девчонка мне. Вот и все. Супер. Так у классной девчонки украли машину. Что теперь робити? У классной девчонки не знаю, что робити. Может, он увидел просто, что вы постоянно что-то выпиваете в течение дня и понял, что здесь можно это сделать? Понимаете, вы так можете заснуть, у вас полстоянки уедет. А почему вы решили, что я выпил? Ну, мы заметили просто со стороны. Відчуваю, что эта разговор ни до чего не приведет. Телефонуємо директору стоянки. Да. Алло. Да. Доброго дня, меня зовут Лена. Я сейчас нахожусь на вашей стоянке. Буквально хвилин 15 назад с этой стоянки вкрали мою машину. А я же сделала. Вызывайте полицию. Ничего не могу сейчас помочь. Не, ну это ваша обязанность по закону возмещать весь ущерб. Вы просто скажите, какое название, кто хозяин автостоянки? Дело в том, что у нас парковка, а не стоянка закрытая. Да не. Если это парковка, то где ваша разметка для начала? И где ваши парковочные талоны? Если вас что-то не устраивает, если вы машину не найдете или еще что-то, подавайте в суд, это ваше право. Все понятно. Как выйти из этой ситуации? Ответственности никто нести не хочет. Вызывать сразу же полицию для того, чтобы зафиксировать, что этот случай произошел в этом месте, сегодня, в этот день, с этой машиной. Если есть фото, видео или какие-то свидетели, это все пригодится в суде. Эти правила по охранению машин вот на автостоянках, они распространяются по закону Украины о защите прав потребителей. Поэтому это услуга, которую получает потребитель. Он имеет право на хорошую услугу, имеет право на компенсацию. И морального вреда в том числе. Перед тим, як залишити машину, переконайтеся, що це місце дійсно стоянка. Перевірте їх документи. Також проконтролюйте, щоб ваші дані і дані про автівку були внесені в реєстраційний журнал. І обов'язково візьміть квитанцію, адже це доказ того, що ваша машина була залишена саме на цій стоянці. Охорона в моєму супермаркеті, на щастя, не застосовує силу до відвідувачів. А у торговельному центрі справжнім відкриттям для мене стало те, що охорона там по факту просто як довідкове бюро.
Я ж розказала, що можна, а чого не варто робити в торгівельній залі супермаркету, аби не привертати увагу охоронців. Та дізналася, які саме документи потрібно отримати на парковці, аби бути впевненим, що ваш автомобіль не вкрадуть.